вона досить довга. Ну і не хотілося б, я ще раз кажу, знаєте, прийти там, скосити всіх і сказати, от я один тут такий хороший хлопець, а тут всі нероби і, або там злодії. Ну це не так, повірте, це не так. Є люди, які готові працювати, з якими треба просто поговорити і дати напрямки. І повірте, вони достатньо відповідальні, а ще й фахові. І це, я кажу, в абсолютно кожному департаменті є. А є інші. Є інші. І це правда, я її констатую. Так, ми вам дякували. Є питання. Лариса, будь ласка. Коли ми говоримо про прозорість влади, то ми розуміємо, що є зараз наразі інструмент для декларування. Ми зараз на одному на дискусії, чи бачите ви штатному розписі адміністрації експерта або працівника, який буде вивчати е-декларування адміністративних державних службовців і в який спосіб будуть певні прийматися рішення. Тому що ми громадськістю моніторимо вже 3 роки е-декларування, і в нас є дуже такі не дивні питання, а питання стосовно того, що чиновник, державотворець, він має бути чесний, ось, і його заробітки співпадають з витратами. Ларисич, да. Ну давайте чесно, давайте з космосу трошки повернемося на землю. Я не проти. Я абсолютно от за те, щоб оцей державотворець сьогодні приходив і показував свої достатки і так далі. Але я вам відверто кажу, сьогодні не кожен, ну, на своєму прикладі, да, не кожен сьогодні має можливість заробити на, ну, ці гроші на бізнесі, да, а потім прийти і сказати, що, шановні, да, мені дали доручення, я буду на вас працювати і буду працювати гідно і сумлінно. Ну це не так. Ну це не так, на жаль. Сьогодні ті зарплати, от я вам відверто скажу, я вже подивився штатний розклад і подивився заробітну плату. І знаєте, як у керівника, який працював трошки в іншій структурі, ну у мене питання, як я можу з них вимагати за ці кошти, щоб вони виконували ці обов'язки. Хоча навантаження є досить велике. Хоча є і відділи, де 40 людей сидить. У мене там є питання. Ви розумієте, до чого я веду? Так, мова йде про моральність. Моральність. Дискусії ми тут не будемо. Дивіться, це дуже важливо, тому що коли ми вибираємо людей, то наш професіоналізм чесноти, це є основою того, що суспільство тепер довіряє менеджерам і державотворцям. Тут я з вами в залі. Дивіться, тут я з вами згідний. Стосовно морального обліку людини, а це для мене прості речі. Якщо я беру якесь резюме, наприклад, і мені, я що роблю? Дуже прості речі. Мої представники дзвонять в район і кажуть, ви знаєте цю людину? Що ви можете про неї сказати? Хто це такий? І ви знаєте, ну це найпростий рентген. Наприклад, о, там є такий кандидат, та йолки-палки, він там завод розвалив якийсь цукровий і так далі. То, ну як я його візьму? Скажіть, будь ласка. Ви ж завтра мені скажете. О, взяв собі на роботу хорошого хлопця. Він там завод розвалив, а зараз буде область мені тут розвалювати. Так чи ні? Ви зрозуміли. Лариса, ні, почекайте, пам'ятаємо. Я дуже швидень. Лариса, давайте так. Давайте так. Я вас запрошу. Питання. Дам вам трошки це. Дуже, дуже. Так. Що треба? Можна? Давай. Я учасниця Майдану. Пані Бубова. Ми це вже зрозуміли. Ви кажіть питання. Вони для мене, так? Перше раз бачите, я роздавала тут іконки з Павла Глябо. Я можу тільки. Ну, хочу запитати. Я не знаю, хто ви, бо я не вхожу ніякі партії Божі. Хочу запитати, що таке в парковницях в лісі робиться? Чому цей пан Гройсман вирізає дуби і продає? Куди ви дивитесь? Це наша область, так? Привозить, так, тихенько. Привозить бабів на самоліті. І там йде розврат, і фазани вистрілюють. Чому в нашій області таке робиться? І чому ви ніхто не були на протезному заводі, коли я одна вийшла з Христом, не захистили? Де ви всі були? Я хочу вас запитати. Що ми були на протезному заводі? Хто ви? По протезному заводі ми обговорювали. Як вам пізняли? Ми там були всі. Ми не про це мовити. Шановні друзі, щоб ми почули присядці до нас. Ви не бачили? Бачив, так. Ми поговоримо пізніше, я розкажу, що таке процес. А зараз ми значить. Я прошу уваги. І по одному питанню будемо там піднімати руки, хто буде задавати, буде задавати питання. Будь ласка, Сергій. Перше, хочу сказати. 4 роки. Хочу сказати слово подяки, що ви дали, як говориться, що до складу мене до робочої групи на щодо будівництва.
дорога. Перше питання. Аеропорт Хмельницький. Болюче питання для цієї області. Ну, ще проблема не в аеропорті, ще проблема в селі Розсош. Більше 10 років назад було закопано 400 бочок якихось хімічних відходів. Міська поліція це все розслідувала. В кінечному ітозі приїхало два експерта з Києва, взяли це експертизу. І зараз затримуються насчет експертизи. Вода вже розмила це все, і зараз є просто загроза, що воно в ґрунтові води піде, і вся область, особливо Хмельниччина, буде в питній воді ці ями. МЧС не знає, які средства заходу вберегти для того, щоб це ліквідувати. В обласній адміністрації не передбачено коштів на ліквідацію цих іменно ядохімікатів. Прошу взяти на контроль, тому що я кожу до робочої групи по екології. Я вас попрошу мені більш чітку інформацію в письмовому вигляді. Я це допрацюю і вам дам відповідь, що навіть якщо не передбачено на утилізацію цих коштів, то на чрезвичайні ситуації у нас кошти передбачені. Тобто є такий резервний фонд, я, звісно, не кажу, що ми сьогодні його можемо з вами використати, але я все-таки надію, що ту роботу, яку вже провів по наповненню бюджету і роботу з підприємствами, це дозволить нам з вами переглянути бюджет, скажімо так, після півріччя роботи в області, і ми там вже ці питання зможемо говорити. Дякую. Шановні колеги, я хотів би сказати про те, що питання, що стосується області, звичайно, ми будемо задавати Вадиму Миколаївичу, а що стосується міста, то була така домовленість з міським головою. На наступному тижні в нашій залі відбудеться зустріч. Скажіть, будь ласка, ви запрошували міського голову? Да? Так. А що він не прийшов? Ні, на сьогодні ні. На сьогодні точно? Ні, на сьогодні ні. На сьогодні ні. Ми домовлялися з ним, що він прийде завтра на зустріч, аналогічно, але оскільки завтра перед святковий день до Дня Конституції. Не працює, але це він сказав, що ми на наступному тижні ми зустрінемося обов'язково. Може, він буде в нас. А може сходом до того. А ви ж до мене приходили. Прийде, прийде, почекайте. Це вдає ситуація. Ми з ним дати установку. Давайте закінчимо зі мною, а ви потім вирішите, йде вам до голови. Тут немає проблем, немає питань. Міський голова сам сказав, він завжди до нас прийде. Я прошу вас. У мене є запитання, навіть побажання, яке не входить в той перелік питань. Ви знаєте, що на території нашого міста відбулись дві великі події, такі нехороші події. Це перше, що секретар міської ради в січні місяці був зафіксований як випивший за рулем в час ночі на службовій машині. І ми звернулися від Ради Майдану до міського голови, що зроблено, тут в мене є написано, що зроблено, бо це відповідь, значить, не міського голови, а його заступника, а це мої зауваження. Це жах, що вони нам відповіли. Просто не то, що відписка, а познущались над нами. Що доказано в ході службового розслідування, нібито міський секретар міської ради проводить, використовує службовий транспорт для вирішення службових питань і так далі, таке, знаєте, то просто познущалися. Це пройшлось без відповіді, тому через... Якщо можна, Інні Григорівні передайте цього листа, я зразу його забуду. І мої зауваження. Зауваження. Ви, щоб подивилися, це дуже важливо. Мені більше цікаво ваше зауваження. Але ще більше друге, що безнаказаність оце по цій системі, да, получили, що потім начальник управління освіти зробив... Не начальник, а департамент, директор департаменту освіти. Ну, пробачаюся. Я знаю цю ситуацію. Освітянин вбив три людини. Бо. А третя вона вагітна була, це також дитина. Тобто це людина. Так, Саша, ти перебивай. Так, ти тут нас не професор. Тому є одне прохання. Це свідчить про те, що коли ми вибирали Сімчишина, то одна із головних причин була, чого я вибрав, що він пройшов в обласній раді, в обласній адміністрації велику стажировку, він навчився, як працювати в сільському, тобто в народному господарстві, і це переніс він на місто. Як ми побачили, що в місті нічого не робиться. Є прохання. Є прохання. Складається враження. По черзі, дівчата. Люба, по черзі. Дівчата, по черзі.
вас вже не можу питати. Це до голови Анда. Це питання до міського ні. Ви тебе колеги, це питання до міського рівня. Прошу, я закінчу питання. Я питання, не питання, а побажання. Виходить, що це на території області. Така система створена, відсутність контролю в самоврядуванні, по транспорту, кожен у нас божок має свою машину, їздить п'яний і так далі. Тому прошу вас призначити, тобто запросити або Держінспекцію по транспорту, або поліцію, провести, чи є маршрутні листи, хто сидить за рулем і так далі. Це ціла санкція. І це наші громадські. Знаєте, коли... Так, все, відповідаю. Відповідаю. Дивіться, коли... Знаєте, у нас ж завжди так буває. Ну, на жаль десь. На жаль, поки десь там хтось когось не клюне, знаєте, то і не перевернемо. Сьогодні це питання набрало, ну, воно є досить резонансним. Зрозуміло, що ці служби, і не тільки ці, повірте, працюють уже так, як треба. Схаменулись багато людей стосовно використання транспорту. У нас, повірте, і не тільки в міській раді, питання використання, а ви ж знаєте, є ще інші структури. Тому, повірте, сьогодні це вже стоїть на контролі. Якийсь час воно, от якийсь час, поки, знаєте, там трошки, як завжди. Як уляжеться, то і уляжеться. Давайте ще питання, шановні, у мене рівно ще 5 хвилин. Віка, так? Давай. Ну вже Віктор, зараз два ряба. І потім два ряба. Це останні два питання. Зараз два питання, так, Варда. Скільки у вас коштів передбачено для виділення швидких медичних допомог в сільській місцевості? Так як звертаючись будь-якої сільської місцевості, це перевірено і це можна перевірити. Просто авто не приїжджає, швидка допомога. І взагалі, то в них бензину немає, то в них коштів немає. Є випадки, що скидаються на бензин швидкої допомоги. Я б взагалі не говорю за перші медичних працівників. Зробили, Віка, так. Я вас почув, шановні мої, дивіться, стосовно медичних там ліки, то взагалі обмежено. Давай. Віка, ну почули. Я вже почув. Можна роздувати. Я вже почув. Це не є таємниця. Взагалі не є таємниця. Ви знаєте, що медична субвенція після освітньої йде номер 2. 1 мільярд 800 мільйонів гривень виділено на медичну субвенцію. Сюди входить а. заробітна плата, вона, звісно, з левову частину забирає, але от все, що вам там намагаються продати, ліки, бахіли, шприци, системи, я кажу зараз абсолютно відповідально. Це, я думаю, що вам перепродають ті медикаменти і ті препарати і засоби, які купила вже обласна державна. І рада виділила кошти в бюджеті, звісно, затвердила, а це було сплачено з обласної державної адміністрації. От. В цьому напрямку, повірте, я, можливо, що я от зараз трошки спугну цих ребят, я вас прошу, може, оцей блок не показувати.